Асаляму алейкум, вітаю вас на каналі Крим Ньюс. Мене звати Надія Амєтова і це проект «Обличчя вільного Криму». Сьогоднішній мій гість просто неймовірна людина, і я це інтерв'ю називаю не заплановано, бо ми вже дуже довго чекали на цього гостя. Заслужений артист України, джазовий кримськотатарський музикант Усін Бекіров. Асаляму алейкум. Алейкум салям. Салям алейкум. Усін, я дуже рада, що у нас все ж таки вийшло запланувати це інтерв'ю, бо в тебе дуже багато роботи наразі, так? Тому чохсагу за те, що знайшов для нас час. Чому саме джаз? Чому саме джаз? Тому що мій батько теж джазовий піаніст. І я теж працюю, займаюся цією музикою. По-перше, а по-друге, вона мені дуже подобається. Взагалі в кримсько-татарській музиці є таке поняття кримсько-татарський джаз, кримсько-татарська джазова музика? Ну, я думаю, що можна це рахувати з ансамбля «Сато». Це кримсько-татарський джазовий, перший наш кримсько-татарський джазовий гурт, який створився в Середній Азії, в Фергана, Ташкент. І вони перші почали робити аранжування на кримсько-татарські пісні, на узбекські, їздити по джаз-фестивалям. Тому що в Фергані була така тусовка джазова дуже така потужна. І ці музиканти, всі виходці з цієї тусовки, Наркет Рамазанов, Енвер Ізмаєв, Риза Бекіров, Леонід Атабеков і покійний Андрій Атабеков. Вони зробили фурор в нашій музиці. Я, до речі, на цю тему роблю захист, буду захищатися. Я зробив дисертацію про наших. І я думаю, що можна вважати, що в нас є кримсько-татарський джаз. Можна. Як ви вже сказали, що любов до музики прививав батько, так? Так, Він був музикантом. В якому віці для вас відкрилась взагалі музика? З 5 років я почав займатися. Я ходив до батька, він викладав в музичилищі Ферганському, познайомив з друзями, з піаністами, з якими я почав займатися. Потім ми приїхали в Крим, переїхали, як всі кримські татари. Ви народились в 82-му році Так. в Узбекистані. Так. Якщо ви повернулися в Крим в 90-му, вам було 8 років. Так. Що ви взагалі тоді, коли їхали, будучи 8-річним хлопчиком, думали про це місце? Що взагалі батьки розповідали? Куди ви їдете? Чому ви їдете? Ну, це я більше чув від дідуся, мабуть, і від бабусі. Я постійно слухав це слово «Крим». І, звичайно, коли ми вже їхали, тато казав, що ми їдемо додому. І тоді ми всі розуміли, що ми їдемо додому. Кримські татари, коли розповідали в вигнанні своїм дітям про Крим, вони говорили, що ми їдемо додому, що це такий райський куточок, так? В який Крим ви приїхали? Про це можна казати багато. Всі знають, як ми поверталися, які у нас були труднощі. Все починалося. У всіх була стройка, навчання, як кажуть, становлення кримсько-татарського народу спочатку. Культури, праці. Ну, от таким я побачив, коли ми приїхали в Крим. Тобто ви приїхали в Крим і ви пішли до школи? Так, я спочатку пішов, ми приїхали до дядька, татиного брата, і ми закінчив перший клас, а потім ми приїхали з Сімферополя, я вже далі почав навчатися в Сімферополі, там і пішов в музичну школу, дуже гарну школу, в Криму дуже гарна школа музична, взагалі музикантів дуже багато гарних. І в музичному училищі в Чайковському у мене дуже гарний викладач. Він мені дав таку школу, яка мені допомогла вступити в Київську музичну академію. На той час це було дуже тяжко, бо музична академія Київська була потужніша, одна із потужніших
в цьому, так скажемо, СНГ. А зараз я там викладаю. Зараз я викладаю на кафедрі композиції, кіномузику, електроакустику, те, що пов'язано з композиторським виконанням і школи. Так. Потім ви вирішуєте їхати в Київ і вступати тут в музичну академію? Так. Чому саме Київ? Як сказати, я знав, що в Києві потужна музична школа, і це по-перше. По-перше, це я поїхав завдяки Джамали, тому що вона перша вступила в музичну академію, у нас був гурт Туті, в якому ми грали, джазовий гурт, який ми зробили в музичилищі Сімферопольському. Ви з Джамалою вчились? Так, музичилище, так, ми вчилися в одному музичилищі вдвох. І потім вона поїхала, поступила. І мені теж захотілося. Я ж приїхав, ми тут створили гурт далі, записали альбом Free National Band. Дуже гарний, потужний альбом вже з музикантами, які були відомі в Україні і не тільки. І так далі почали працювати. Наскільки я пам'ятаю, в складі цього гурту ви їздили на джаз-фестиваль в Коктебель, в Донецьк. Так, ми були в Донецьку. Це був Dodge джаз-фестиваль, Донецький джаз-фестиваль, де ми дуже багато взяли премій джазових. Це там, до речі, Джамала стала найкращою співачкою? Так воно було. Да. І потім воно в 2004 рік в Коктебелі вона виступала зі своєю сольною програмою, ми акомпонували. Да. Так що це така повна фірма. Відомо, що для українських взагалі артистів, дуже відомих, таких як Тіна Кароль, Джамала, Потап, гурт Алібі, ви написали музику. Ну як написав, я з ними грав. Да. Я більше якийсь виконавець, я граю, тому що артисти, я грав у Тіна Кароль, ми навіть грали з Потапом в музичній академії, на День студента у нас було, ми ж познайомилися, це було дуже давно. І з Алли Кудлай я грав. Я думаю, що це як музиканти, джазові музиканти дуже співпрацюють з артистами і дуже багато джазових, я б так сказав, взагалі в основному це джазові музиканти. Чому так? Може досвід, професійність. А на початку своєї кар'єри, може, була якась мрія акомпонувати комусь з відомих артистів? На початку своєї кар'єри я попав до Тіна Кароль. Але якщо це світові якісь зірки? 2 роки тому я записав свій альбом «Hands», який вийшов рік тому. Альбом «Hands» з Макс Малишевим, з відомим барабанщиком українським джазовим. Ми записали, так сталося, що на цьому альбомі зіграли це дійсно світові зірки, як Ібрагім Малуф, Майк Стерн, це американський джазовий гітарист, Хедріан Фіро, французький бас-гітарист, і турецький гітарист Сарп Маден, у якого родичі колись давно жили в Криму. Ми з ним спілкуємося. У нас должен був бути тур в Туреччині з ним, і з Ігорем Закусем. Я знаю, що він буде. Коли, це час, тому що музиканти джазові, він відомий музикант, він постійно грає. Ми якось домовимося, щоб цей тур зробити і поїхати його відіграти. Це буде якась етномузика, етноджаз? Звичайно, це буде турецька, кримсько-татарська, українська музика і польська, тому що ми домовлялися, я з Ігорем Закусем, ми дуже багато їздили в Польщу, грали концерти з викладачом. Маці Кадзела, це дуже відомий польський саксофоніст, дуже гарний. І польська музика. Ми хочемо зробити такий міжнаціональний такий гурт. В основному це є народна музика, тільки в джазовій обробці. Отак. Етноджаз. Етноджаз. World music. Чим взагалі етноджаз відрізняється просто від джазу? Джаз – це окрема наука. І я викладаю джазовий фах, джазову композицію в Львівській музичній академії. Це вчаться. Студенти цьому вчаться. Як його правильно грати, це не так,
Не просто це зробити. А етноджаз це коли притаманне тільки якомусь це тільки народу? в напрямок із того, що потрібно знати. Як і фанкова музика, ф'юженова музика. Ці взагалі трохи є свої правила. Я бачила в одному з інтерв'ю, що ви казали, що вас надихає сім'я, ваша донечка Емілія. Так, звичайно. Да, це, перше, що мене вдохновляє, це моя донька. Да, вона мені в цьому дуже допомагає. До речі, це інтерв'ю було 2 роки тому. Так. І тоді ви сказали, що вона ще не розуміє і ще не чула. Так. Я думаю, що ви вже їй вмикали пісню, яку написали. Да, вона Точніше, сказала, музику, яку написали для вона неї. сказала, подобається. Де ще маленька. Я думаю, що вона оцінить трохи, коли підросте. А в якому стані краще пишеться? Коли гарний настрій. Тоді. Так. Ми зараз з вами знаходимося в Києві і переживаємо дуже непрості часи. Так, Ми знаходимося в стані війни. Так. Як для вас, для вашої родини розпочалася повномасштабна війна? Ой, як у всіх. Це дуже тяжко емоційно, як у всіх. Про це довго можна казати. Всі українці, всі це почули, як воно все. Емоційно взагалі і знаю український народ, я знаю, що у нас все буде добре. Що все закінчиться, все добре. Да. У вас була, я не знаю, чи можна це назвати розлука зі своєю родиною на рік? На рік. Чим ви надихались, коли не було донечки рядом? Я допомагав, кому міг. Мене це якось, я тримався в такому стані допомогти, як можу, скільки можу. Війна почалась 24-го, 23-го у вас був день народження, вам виповнилось 40 років. Так. Як змінив вас цей рік? Я знаю, що дуже ставлення один до одного, така якось народ став більше згуртований, допомагають всі, як можуть. І змінила як? Емоційно змінила, фізично змінила. Про це можна казати, ви розумієте, що дуже багато. Хочеться, щоб прийшов мир, тому що Україна одна з найгарніших країн у світі. Дуже сподіваємось, що скоро все це закінчиться і у нас... я не знаю навіть, як казати, що буде життя таким, як воно було до початку війни. Сподіваюсь, що ми будемо намагатись, знайдемо в собі сили продовжувати далі, займатися хто чим може. Через скільки після війни прийшло оце? Через рік. Я рік нічого не писав взагалі. Я не міг. Через рік. Якою була ця музика, коли ви її написали через рік?
Ну, це якось емоційний стан. Є і веселі пісні, є і. Ну, тяжко сказати. От все, що якось накопичувалось, це і вилилось. І це я зараз буду писати нову платівку. Як вона буде, що вона буде. Ну, як скажуть, глянемо. А хто є вашим критиком? Кому ви першому даєте послухати музику, яку написали? Жінці, друзям, музикантам, Ігорю Мельнику, з яким я працюю. Теж мій такий головний критик, мій колега по студії. Дуже багато я з ним працюю, у нас дуже багато співпраці. Він як саунд-продюсер зі сторони підказує, тому що навіть в музиці можна робити помилки. Їх можна швидко виправляти. Поправте мене, якщо я скажу неправильно. Ви тричі номінант на Греммі. Я тричі попадав в лонг-ліст на номінацію на Греммі. Так, це так і є. Це так і є. Да, перший раз я попав з піснею Ібрагім Малув «Сонг». Це був сингл. А в цьому році в мене цей альбом «Hands» номінувався як найкращий альбом джазовий. І була номінація як найкраще джазове соло моє. Це був трек з відомим гітаристом американським, з Майк Стерном. Які взагалі відчуття, коли ти в шорт-лісті Греммі? Які відчуття? На це потрібно було багато років, щоб це зробити. Я не йшов до цього, щоб воно туди потрапило взагалі всю країну. І я розумію, що я роблю щось, що все правильно, значить ця музика має життя. Це тяжко. Взагалі, мабуть, майже не всі в це вірять. І ніхто про це не знає, тому що воно так є. Да. Якось так сталося, що мені в цьому допомогли самі ці зірки джазові, які грали мою музику. Тому що їхнє прослуховування і все це, воно впливало теж в соцмережах. Мене стало більше слухати музику, от майже таке. Да. Це треба далі робити, треба зараз альбом, який буду, платівку, яку буду писати, я її готую. Я б так сказав, що це такий міжгалактичний, вже коли там буде рівень музикантів, які будуть грати. Це такі вже відомі історичні американські джазові музиканти, які вже там знають, як і Майк Стерн, поки не хочу казати, хто це буде. Да. Я можу сказати, що для мене самого це якийсь така трохи я хвилююся, тому що вони дали згоду співпрацювати зі мною і зробити цей матеріал. Коли ми зможемо почути цю роботу? Наступного місяця я починаю запис і далі. Це треба часу, щоб це звести, привести до рівня якогось, і потім вже там офіційно будемо знати. Мені допомагає менеджмент американський, взагалі європейський менеджмент. В тому році я це робив. Всі ця документація, контракти, це трошки інакше. Законодіяльність їхня, музична і наша, вона відрізняється. На це треба час, щоб все це згоди і зробити, щоб все було офіційно. Будемо дуже чекати цю роботу, бо дуже цікаво, як воно вийшло. Дякую. Як взагалі зараз під час війни з концертами? Ми дуже багато граємо. Прям дуже багато. Да, тому що це, я може так скажу, що я бачив, це покращує емоційний стан взагалі. Люба музика. Всі, хто можуть, як можуть, грають, і цим є така емоційна допомога. І
Я зроблю це як можу. Ну, я так скажу. Десять років ви не були в Криму. Як це переживати розлуку зі своєю батьківщиною? Ну, в мене це все, як воно емоційно. Я все це кажу через музику. Ну, в мене воно так виходить. Я це все роблю через музику, кажу через музику. Як це я вмію робити, я так і роблю. Наскільки в Україні джазова музика популярна? Дуже популярна. Зараз дуже популярна, дуже багато. Вона стала професійною. Моє покоління, яке зараз грають музику джазову, вони викладають її правильно, цю музику. І зараз молодь стала дуже потужною. І джазова музика набирає такий оборот, бо на неї є слухач, є кафедри джазові, дуже багато вчаться студентів. У мене дуже багато вчаться студентів. У мене тільки 12 піаністів по фаху вчаться. І воно дає свій результат, і наших музикантів знають і за кордоном дуже багато гарних музикантів джазових. В такий тяжкий час музиканти якось роблять неможливо, я б так сказав. Роблять як можуть, коли в них на це є час. Тому що я знаю дуже багато музикантів зайняті іншими справами, всі знають якими. Тому що у нас зараз така ситуація, без цього нікуди. Ким ви надихались? Із джазових музикантів? Так. Ну, по-перше, я дуже багато слухав гурт Сато. Для мене якось воно мене так і дало, що я теж почав робити все те, що робили вони. Я робив обробки кримсько-татарських народних пісень. І зараз я це роблю. І на нову платівку я теж це роблю, і там будуть всі наші народні пісні. Обов'язково. І от надихався, звичайно, відомими джазовими музикантами. Дуже багато слухав, тому що, щоб навчитися грати музику, взагалі любу, це треба багато слухати музики, щоб знати, що воно є, як воно грається і все, що касається цього. Що б порадили нашим слухачам? От що послухати з джазової музики? Кого? Все, що завгодно. Для мене такого нема, тому що у кожного музиканта, професійного діяча
Є свій такий, якось таке коло своє професійне, яке йому в житті допомагає щось робити. А для людини достатньо просто народитись талановитою? Ну, талант – це таке діло. Ну, талановитих дуже багато є музикантів. Ну, без занять і от праці цього не буде. Ну, треба дуже багато працювати над цим, щоб чогось, якісь досягнення. І це є таке поняття музична школа гри, яка займає дуже багато часу. Ну, музикант освічений, професійний, він дуже багато займається. Це, ну, без цього нікуди. От, до речі, ви професійний музикант. Так. В інтерв'ю каналу Інкремента, так? Так. Ви сказали, що навіть якщо я зіграю на весіллі, то це буде весілля моєї доньки. Потрібно буде, зіграю. Ну, тому що в мене, ну, як сказати, в мене нема часу. Я викладаю в 2 академіях і в інституті музичному. Це дуже багато треба часу, бо в мене дуже багато студентів є. По-перше. По-друге, я займаюся, пишу музику фільмам. Останній фільм, який зараз вийшов, ви знаєте, він іде в кінотеатри. «Мирний 21». Потім пишу музику до різних шоу музичних, роблю аранжування. Моя діяльність така. Ну, я вибрав собі цю таку, ну, от, течію в музиці. Ну, мені це подобається. Ну, тому що було раз, я грав свого друга на весіллі в Джанкойському районі. Як кажуть, попитки були. Ну, сказати, що ну це потрібно. Ну, а взагалі це важко? Мені дуже подобається весілля, кримсько-татарські музиканти, які грають весілля, вони всі потужні, професійні, бо всі мої одногрупники з музичного училища, вони всі грали. І вони дуже круто грали. Це гурт «Хаят», Рустем Куртметов. Це так, мій, супер, мені дуже подобається. Це мій однокурсник, я з ним вчився. Еміль Меметов, Ружді Меметов. Ну, всі, які музиканти, яких всіх знаю, ми всі вчилися в музичному училищі. Це всі професійні музиканти. Чому кажуть, що музикантом бути це, ну, чи соромно, чи не соромно? Ні. Музикантом це для наш кримсько-татарський народ, це музичний народ. Дуже багато в нас співають і танцюють, і грають. Це нормально для нашої нації, як і українська нація. У нас є відома співачка Джамала. Так. З кримськотатарських співачок, прям, ну, так, відомих на всю Україну і світ, Так. вона одна. Ще Так. є Ельзара Баталова, Ліє Хаджибадінова тощо. Але ось прям так відомо, тільки Джамали. Чому так? Про це я можу казати дуже багато, тому що ми їздили на джаз-фестивалі, і гурт, ми, ну, робили аранжування, і це для мене вона такий геній, я б так сказав, музичний геній, тому що в неї дуже багато, в неї є школа, причому школа потужна, музична школа, оперна, джазова школа. В неї є опора музична. В неї є опора музична, досвід професійний. Вона співала в гурті Beauty Band. В нас є платівка, яку ми записали. Ну, досвід є. Ще є досвід музичний, бо вона постійно співала, постійно, скільки я її знаю. З дитинства, ну, з молоді, як ми зробили цей ансамбль тут, і вона постійно співає. І вона розуміла, що вона робить. І вона розуміє, що вона робить. У неї вся ж її музична творчість, вона інакша. Це ж поп-музика. Ну, які в неї є елементи і джазової, і нашого кримсько-татарського фольклору. Це ж дало такий результат. Тому що тато музикант, мама музикант в неї теж. Це все
дає свій результат. Звичайно, це ж дитинство. Ну, і ще я не можу про Гену Асітеряна згадати, який її навчав, потім мене навчав. Це в Криму чи вже в В Києві? Криму, так. Да. Це видатна людина, джазовий музикант. Він пішов вже, він керував театром «Зарем і Ханум», був аранжувальником. Він дуже багато дав. Мені так точно. Звичайно, їй теж. Я це знаю. Я вже перед початком інтерв'ю говорила, що ми коли знімали для Крим-Ньюз «Бліци» на вулицях Києва, і питались в людей, чи знають вони таку дату, 1944 рік, 18 травня. І майже всі нам казали, ні, я не пам'ятаю, я не дуже там в датах. І від мене була така підказка їм, я казала Джамала 1944. І вони згадували, що це Джамала присвятила своїй бабусі. Це про кримсько-татарський народ, який вигнали з Криму. Тобто в цьому випадку музика стала ще й провідником, як такою, знаєте, історією, пізнанням. Вона через музику розказала про нашу історію нашого народу. Я вважаю, що це дуже круто. Так от. Зараз, на жаль, не всі читають книжки. Молодь навіть не знає, коли почалась Друга мірова війна. Це просто історичний факт. Чому так, я теж не знаю. Це взагалі для мене було відкриттям, що люди через музику знаються в історичних якихось подіях. Вона ж це дуже круто. Як сказати, вона донеслася через музику, вона сказала всьому світі про це. Всі ж почули про це. Це геніальність цієї співачки, то, що вона через музику, мало того, що вона круто співає, пише пісні, вона ще може це зробити. Тому що музика розказує про, в нас є пісні, вони пов'язані з поверненням на рідну землю. І вони всі дуже відомі, тому що вони їх постійно співають. Це факт. Досвід – це праця. Досвідченість – це є праця. І це теж впливає взагалі на будь-якого професійного музичного діяча, музиканта, художника, актера. Це є праця. Мені дуже б хотілося, щоб світ почув і інших наших виконавців, бо вони дуже круті. От Хаят, який ви зараз я скажу. Це пов'язано з професійністю, з професійною діяльністю. Я б дуже хотів, щоб в світі знали і ще про інших наших артистів, бо вони є, і вони талановиті, потужні. І кримська татарська культура, вона є інакшою, в неї є своя ізюмінка. І історичні спогади. Наша культура, вона многогранна, вона багата, вона була знищена. Я би так сказав. Це історичний факт. Діячі музичні, дуже багато композиторів, які зробили неможливо, щось від них нам, як кажуть, дісталось. Я не дуже розуміюсь в нотах. Так. Але мені здається, що кримсько-татарська музика, вона якась дуже глибока. Я не знаю, з чим це пов'язано. Може, тому що я кримська татарка, і я так відчуваю. Це вже далі у нас почнеться, як кажуть, кримсько-татарська музика, вона, наш народ, цей полуострів Крим, взагалі, це багатонаціональний півострів. Так. Це все, що було на протяженні століть, воно все повлияло на музику, взагалі, на культуру, на музику, на наші всі обрядні пісні, у нас є, вони є. В нас же була держава, Кримське ханство. Ці махами, пісні. Це є ціла культура кримсько-татарська, тому що була своя держава, і все це, всього зараз ці питання вивчають.
А як, до речі, ви ставитесь до якихось сучасних аранжувань Супер. ваших старих пісень? Супер ставлюсь. Тому що молодий слухач, він буде слухати сучасне аранжування. Музикант, звичайно, буде слухати там, як сказати, фольклорну пісню, як вона є, бо йому треба навчитися її грати, як вона повинна бути. Ну, для цього, щоб в нас є і сучасна культура, от, по-перше, ми вже говорили, ну, її дуже багато. І я б сказав, вона не з найгірших сюди, тому що я її слухав і ого-го. Та ні, ну аранжування роблять дуже класні. Ну, Да. та ж сама Джамала, ви, і в Криму, наприклад, це робить Та дуже багато, Ролан. я знаю, і Руждік, і Ахтем. Дуже багато класних аранжувальників. Со вкусом, смак є свій в них. Ну, вони розуміють, що вони роблять, тому що вони вже в цьому суспільстві вони навчені цьому. Вони знають, що це таке сучасні музичні технології. Да. От. Так, і це дуже приємно чути, і хотілося б, щоб і їх світ почув, бо це неймовірно. Кримсько-татарська музика неймовірна. Коли ви поїдете в Крим, яке це буде місце? Куди хочеться Додому найбільше поїду. поїхати? До своїх батьків. Звичайно. Звичайно. А щось так, де ви любили відпочивати в Криму? Де місце сили? Зараз скажу. Бахчисарайский район, Соколиное, Плотинное. Вот там. Да. Ці гори, ліса. Дуже подобається. Я дуже вдячна вам за ласка. цю розмову. Будь ласка. Якщо я вас не спитала про щось, про що вам важливо сказати глядачам, то, будь ласка, в цю камеру. Всім гарного настрою і слухайте гарну музику. І все буде добре.